Вітаю всіх, хто завітав на мій рукодільний канал Волошкова нитка. Не пройшло й так багато часу, а мені знову захотілося вийти до вас та зняти одне відео, яке не увійшло в минуле відео. Це стосується відео рукодільної зустрічі, яка була в кінці листопада, а саме 29 листопада, з дизайнером Наталією Лужанською, її бренд «Сузір'я єдинорога», так всі знаєте, і Людмилою Козаренко. І, знаєте, я б могла це відео, цю частинку записати і вставити вам відео, кадри, минуле відео, але не стала цього робити, хоча я там і обіцяла, але поки знімала, я побачила, що дуже багато я вам показувала, розказувала, і не хотілося мені змішувати рукодільну зустріч з своїми роботами. Ну, вийшло б відео тоді дуже сумбурне, а я б цього не хотіла. Тому я вирішила відзняти окреме відео саме про, яке стосується рукодільної зустрічі, так, на кінці листопада. І отже, зараз в цьому відео ви побачите, я вам покажу зйомки цієї зустрічі. Я хочу сказати, що знімала я не так багато, як би мені хотілося. Я ще тільки вчуся знімати на таких зустрічах, тому що в самої очі розбігаються, не знаю за що хапатися. Хочеться і самій вкусити цю зустріч, ці емоції пережити самій, але я розумію, що треба і вам показати, і мені хочеться це зробити. Тому я новачок в такій зйомці. Але я думаю, що як частіше я буду відвідувати такі зустрічі, то помалу у мене все налагодиться. Як то кажуть, наб'ю я руку і зможу нормально, так би, якби мені придумалося, знімати такі зустрічі. Отже, знімала я не так багато, знімала, можна так сказати, не все, лише те, що, до чого я змогла добратися. Так, і в відео ви побачите конкурси невеличкі, які підготували нам дівчата, Наталія Лужанська і Людмила Козаренко. І такі цікаві вони були. В основному у нас було більше спілкування, перегляд вишивок одна одної. Теж багато дівчат було блогерів, які знімали. Декотрих я дівчат, блогерів знала вже. З деякими я була вперше знайома. І хочу сказати, що це була моя перша рукодільна зустріч, на яку я потрапила в Києві. До цього я не відвідувала такі вишивальні зустрічі. По-перше, я не знала, що вони існують. Лише на початку цього року я дізналася, що є такі зустрічі в Києві на Золотих Воротах, в арт-кафе «Золоті Ворота». І я подумала, що мені теж треба, мені захотілося цієї атмосфери, захотілося надивитися вишивки, цього естетичного солоду, цієї естетичної насолоди. Дуже захотілося, можливо, для себе щось побачу новеньке, тому я вирішила в цей раз відвідати. Але хочу сказати, що перед цим в п'ятницю, в ніч з п'ятниці на суботу, ніч була дуже тяжка для Києва, тоді був знову ж таки масований обстріл, і ми майже не спали, в укриття ми також не ходили, хоча я думаю, що потрібно повертатися, ходити в укриття, як ми колись ходили. Коли тільки третя донечка народилася, то ми ходили в укриття, а потім якось, не знаю, якось непомітно так для мене сталося, що ми перестали ходити. І я думаю, що це
відчувається ця емоційна напруга, і дуже тяжко стало емоційно піднімати себе серед ночі, збиратися. Я дуже прошу, не коментуйте негативно те, що я зараз розказую, тому що кожен вирішує для себе сам. Я розумію всі наслідки, я знаю, що треба оберігати дітей, все таке. Але я розказую, як було, як сталося, і що зараз немає сил на це все. Тому, будь ласка, і ще прошу, не давайте поради, як нам бути. У мене є голова на плечах, і це все, я досліджувала цю тему психологічно, і цьому всьому є пояснення. Якщо вам буде цікаво, то почитайте деякі статті, чому деякі перестають ходити в укриття. Я не буду про це зараз розказувати, це не тема мого каналу, це і я кажу, що я ділюся своїми відчуттями, почуттями і як воно було. Отже, повертаємося до нашої передісторії потрапляння на рукодільну зустріч. Я встала, як і всі інші, нас, та, можливо, і ви, невиспаною, потріпаною, наче, ви всі знаєте, наче нас поколотили. Дійсно так було, тому що це все впливає на наш емоційний стан, фізичний. Це така я була запухша, і я думаю, куди мені йти зараз в люди на рукодільну зустріч, та ще й вперше. І я так стала і думаю, я вагалася йти чи не йти, йти чи не йти. І так навіть мені здалося, що я трохи тягнула час, щоб, скоріш за все, не піти. А потім в один момент я, коли снідала, так думала, думаю, що я буду сьогодні киснути? У мене є можливість вирватися в люди, побути півдня без дитини, відволіктися. Думаю, ні, треба брати себе в руки, треба відганяти той смуток, ту хандру і виходити. Я, як то кажуть, взяла себе, зібрала докупи, марафетилася, мені так легше, коли я привожу себе до ладу, гарно одягаюся, прикраси, все як має робити сучасна жінка, щоб виглядати і почувати себе красивою. Тому я так і зробила, і взяла всі свої доступні вишивки. Що саме цікаве, я до цієї виставки готувалася тиждень, я позаклеювала задники в своїх невишитих дерев'яшках, я дещо дошила спеціально до цієї виставки, щоб показати. Я зібрала всю вишивку акуратненько в органайзери, в бокси. Я наготувала 2 сумки. І гріх цими сумками було не піти. Тому, дівчата, я зібралася і нарешті вийшла з дому, щоб піти на зустріч. І я шалено радію цьому, тому що зрозуміла один факт, що як тільки щось не хочеться робити, а ти мусиш, а в тебе це заплановано, і ти розумієш, що ти потім будеш шкодувати, ти будеш картати себе, а чому я це не зробила, чому я не пішла, я така-сяка, я буду критикувати себе довго, нудно, буду гризти себе, а виправити я не зможу. Отже, я подумала, що я не хочу відчувати ці почуття від самої себе, достатньо критиків навкруг, не хочу я ще бути критиком сама собі. Тому я раділа, що я все-таки вибралася за те, що я пересилила свою апатію, своє не хочу і пішла на цю рукодільну зустріч. Я швидко роззнайомилася з дівчатами, познайомилася з дівчатками з Чернігова, з Інною і Світланою. І для мене це стало відсвіженням таким. Дівчатка підходили до нашого столу, дивилися наші вироби. Тут побачите кадри, я знімала і фотографувала. І так само я підходила до столів інших дівчаток. І також була дизайнер Наталя Дивоптах, теж подивилася вживу її роботи, її овечки Барбари.
От, і хочу сказати, дівчата, один висновок, що заставляєте себе, коли ось така моральна апатія, не хочеться нічого і нікого. Якщо ви щось запланували, особливо якщо це стосується вашого хобі, так, вашої вишивки, те, що може зробити вас трошечки щасливішим в цьому світі, то ви пересилюєте себе і йдіть робіть, не дивлячись ні на що. Цей стан пройшов і в мене, і настрій взагалі поліпшився до кінця дня. Я прийшла така натхнена додому, розказувала своїм домашнім. Втомилася, звісно, емоційно, тому що я засіла в декреті, і в мене мало соціальних зв'язків зараз. Мені цього не вистачає, але після таких зустрічей я відчуваю прилив сили енергії творити далі. Я надивилася, я захотіла ще деякі новиночки або стариночки вишити. І саме головне, я дещо придбала. На той час у Наталі Лужанської якраз на вихідні вийшли новиночки зимові. І одну з цих новиночок я придбала. Тож зараз я вам хочу показати ось такі рожеві ковзанки, верніше ковзанок. Один. Це іграшка на ялинку, але я не буду її використовувати за призначенням, я її відішью, і вона буде прикрашати мій рукодільний куточок. Мені дуже подобається часто вносити свої зміни в вироби. Я це почала робити нещодавно, раніше була така більш консервативна, все за інструкцією, зараз я вже дала волю фантазію, розслабилась і знаю, як вже застосувати це. Я ще подумаю придбати ще до пари цього ковзанка, придбати ще один, щоб була пара. От. Ну, якщо ми вже заговорили за ковзани, я не втримаюсь і покажу вам свій відшив на цих вихідних. Дівчата, ну, це вже, він вже в мене стоїть, прикрашає мій столик. Я вже не втримаюсь, не буду чекати, коли я буду показувати свої готові вироби. Якщо ми заговорили щодо ковзанів, так, то це ось такі ковзани від Mill Hill. Я замовила акрилову підставочку у Уляни Яковлевої. Так позаду виглядає. Я приклеїла фетр і приклеїла ось цю задню частинку. І мені дуже сподобалось, поки що зніму, бо вона відпадає, мені дуже сподобалось відшивати ці чудесні ковзани. По-перше, кольори, білий з темно-синім, просто. І ось цей гудзичок, він дуже доповнює, дуже подобається мені. І тому я вирішила, що якраз коли я вишивала, чи думала вишивати ці ковзанки, я була на цій зустрічі рукодільній і побачила у Наталі ось такий ковзанець. Ось, і тому я хочу відшити другий. Чи така краса у мене відшилась. Відшилась. Так, зараз ми його поставимо, щоб ви могли споглядати. Буквально на днях я його відшила, і сьогодні вже доклеїла фетрик. Не буду, дівчата, чекати, коли я буду розказувати про свої фініші. Давайте з вами розпакуємо цей ковзанець, подивимося, з чого складається, і вже я буду вам показувати, що ж там було на рукодільній зустрічі. Дівчата, хочу сказати, що я вперше відшиваю сузір'я єдинорога. Я давно вже приглядаюся до цього бренду, так, до Наталії Лужанської. Вона мені дуже подобається, дуже приємна людина і талановитий дизайнер. І просто, я можу сказати, що не було того мого, як то кажуть, сюжету. І ось я коли побачила цей ковзанець, а там ще є рукавичка і чобіток, якщо не помиляюсь, так, можливо, ви вже придбали і вишиваєте. Мене саме зачепив ось цей ковзанець. Так, давайте розглянемо. Оце моя любов, щоб все було на органайзері.
Це просто. А кольори шикарні. Просто ніжний рожевий. Так, ось тут, що ви побачите зараз. О, рукавичка, ковзанець і забула. Ой, чобіток. Боже. Так, далі. Ось сама акрилова заготівочка. Зараз. Трохи зручніше стану. Давайте. Угу. Привіт! О, цікаво, давайте почитаємо, що тут написано. Привіт, я маленька, гнучка і дуже крута основа для вишивання. Я дуже хочу, щоб ти вишила на мені свої шалені хрестики. Класно. Давайте подивимось, наскільки вона гнучка. Зараз. Тому що я коли вишивала від... це мені здалось. Ну так, гнучкенька. Ну, я думаю, на ній буде приємно вишивати. Клас, мені дуже подобається це. Так, ну, це я ще раз вам покажу. Цей крутелик, цю косичку. Боже, яка краса, мені дуже подобається, коли ось так зав'язують. Так, ось така листівочка. Хай цей маленький проєкт нагадає, як багато сил є в тобі насправді. Бачите, не сфокусувала. Так, краса. Дуже подобається це. Ну і схема. Звісно, схему я вам показувати не буду. Але зверніть увагу, які тут є елементи. Ой! Ось цей плюшевий. Ця плюшева ниточка. Я вже не полінуюсь, її розкрию. Я буквально нещодавно зв'язала плед плюшевий, так, зимовий. Пухнаста ниточка. Боже, яка... Ні, дівчата, я розпакую, мені самі цікаво. Боже, яка ж вона м'якенька, яка вона приємна. Крутяцька. Крутяцька ниточка. Буду з нею працювати. Так, не буду відкладати в довгий ящик. Можливо, на цих вихідних, що буде, відішью цей ковзанець. Так, все, нехай лежить, я пізніше його складу. Отже, таку красунечку я придбала у Наталі Лужанської. Мені дуже подобається. Так, отже, зараз тоді показала вам, я взяла тільки одне придбання, і далі покажу вам відеозйомку. Мощуйтесь позручніше, беріть вишивку, каву, чай. Насправді не так буде багато цих кадрів, але що маємо, то маємо. От. А в кінці відео зустрінемось, дещо вам ще покажу. Приємного перегляду! Боже. А воно взагалі важко шиється оце чи ні? Вишивається дуже Швидко. А оці пришиваються вже потім, да? Коли вже зшита подушечка? Чи ні? І там схема Це мілхіли, так? Оце так. Ага. А це не знаю. Це не знаю. Це мілхіл, правда? Магніт? Боже, яка краса. Я, по-перше, не вставляла магніти, по-друге, поміняла схему зборки. Бо ви, коли її збираєте за оригінальною, тут по центру виходить шов, і він розповзається. Тому що каунт дуже великий самої подушечки, і я одну зробила, перешила і більше...
Клас, пуансетія яка крута. Я млію просто за ними. А це завтра майстер-клас буде на це? Чи на інше щось? Ну, не знаю, дівчата голосують за оці. За цих красунь? Що треба голосувати? Що треба голосувати? Майстер-клас по чому? Панцеті чи по цьому? По маленькому баранчику. Типа, по баранчику. По баранчику маленькому. Трошки я забулася, я ж дивилася. Це щось таке. Щось таке, що я знаю, що я вишивала просто Це ніти теж по схемі перероблені трішки. А що це? Розумію. Можемо сказати вам дякую, що всі сюди прийшли сьогодні. Це прям наше таке вже маленьке ком'юніті. Я бачу багато знайомих, бачу багато новеньких. Хто новенький? Піднімайте руку. Та ладно. Я дуже рада, що всі до нас завітали. Я дуже рада, що наш зал поповнюється. Зал, звісно, у нас не поповнюється масштабами, ну ладно, ми ще помічаємо. Дуже рада, що ви прийшли. Ми хочемо трошки провести конкурсів. 2 штучки всього. За бажання. Вас зараз 6. Ми поділимо троє зараз, троє на другому конкурсі. Давай, виходьте, давайте. Один є, другий є, все, третій є. Окей, все, 3. Наступний ще 3. Так, дівчата, у кого є? Не встигла. Потрібно 3 шапочки, ми будемо зав'язувати вам очі. Є один, другий. Шапка, якщо вона не світить, то троє. Світить. Не світить. Добре. Давай, я покажу. Як шпала? Так, якщо так, головне не буде не біжить, а то стіна поруч. Так, давайте по одному. Так, перше почнемо, що на шапках. Так, ви просовуєте руки животі, достаєте річ і спробуйте вгадати, що це. Ні, по черзі. По черзі. Що це може бути? Ой, я бачила. Добре, це майже, але не воно. Я тримаю його в руках. Наступне доставайте. Мішок, так. А ви повинні називати те, що ви відчуваєте. Мокре холодне. Може, ви вгадаєте, може, ви вгадаєте, що це? Може кусатися. Ні, колотися кусатися не буде. Я... Це сюди вийшло. Голки не підсовувала. Так, це схоже на що? Як? П'ятця. Так, правильно. Перше відгадане є. Давайте далі. Дайте мені щось витягнути. Ну, щось на рукавичку попало. Правильно. Так, наступне. Кожному столі. Це подушечка для булавочок. Вай. Ну, прямо це. Коротше, у вас тактильне відчуття в нього сторону. Це брелок. Це брілля. Шкарпетки робила. А тепер не коли контору. Так, і це або на місця, або браслет може бути. Так. Відложений. Так, ну так, є таке. Ага, тримаю. Так, ще 3 речі. Це подушечка для ниток. Так. Це. У мене є така. Це теж буде Це для від ниток. телефона. Я раніше телефоном так робила. Це теж може бути для ниток. Так, так, так. Все, А що відкривайте. перше можна? Так, відкривайте. Ага, ви хочете вгадати, добре. А так все відгадали.
скотчем ниток. Це воно. Поплодуємо. Це воно. Так, ви далеко не вибігайте від нас. Зараз ми почнемо наступний тур. Кінці? Давай. Так, один пакетик у нас готовий. Так, Яночка, давай, ми тобі теж надамо легкого завдання. На. Так, це іграшка. Ага, ну може вгадаєш, яка іграшка? Намацеш. А нам собачка. Ну, це непонятно хто це, але можна собачку або котик. Так, так, давай наступне. О, металічні педальці дороге. Ну, Я не знаю, колір, до речі, не знаю. Я думаю, Це вже страшно. Ой, блін, а це якийсь стакан. так, це штука, навіть я не знаю її назву, тому... А спробуй форму вгадай, просто форму. Ромбік. П'ятикутник. Так, Зірочка. зірочка, так, підходить. Добре. Це для іграшки. Я тобі потім покажу. Ой, ложечка. Це штука гарно допомагає просувати бісер. Це для виробників. так. А це органайзер. Органайзер. Так, так, Лужанської. Правильно. Так, Бобінка. так, Бобінка. Мабуть, Лужанська. так. Тут навіть код намальований. Це вже Аліса вчора намалювала. Так, моточок плиток. Це DMC. І номер вгадай. Саме такий, є такі металічні в такому цьому, а це, ні, це не туаль, знаєш, що типу сатір має бути. Не сатір. Або такі, як вони, кольорові. Так, різний переход. так. О, це Я- така упаковка. Зараз скажу. Ні, не все. Ще дві штучки. Це я мультиколор. так. Лена, тренируйся цвет угадывать. Так, жінка. Ну це, звісно, не цей. Скажімо так, це не, як вони називаються? Не біконус, це ні, це не Сваровський, ні. Це можна? Якісь там камінчики, вони холодні, натуральні, мабуть. Окей, це ронделі. І давай останні. Навіть я таки не знаю, що це таке. А тут бобінка пластикова з нитками. Так, молодчина. Можеш відкривати. А і який показати. колір? Дивіться, яка ти молодчина. А це таке, який немає назви, але дуже гарно розпаковує нерви. Так, останній. Лена, як це бачити світ? Вставляй. Так. Так, Наталочка, будь ласка. Може, коник? Да, може. А що ще у коника є? Згадай, з ким ти спілкуєшся. Та я розумію, я Ну, просто... сузір'я кого? Єдинорога. А ось він. Так. Це щось. Це органайзер для ниточок. Так, Дерев'яний. є. Тут якісь Так, маленькі. так. Є. Кругленькі. Це щось. Це п'яльця. П'ять це були у всіх, да. Ну, ви ж Це собі саме вважаєте. зап'ялюючі п'яльця. Ну, Да, да. Ой, Там я вже я зачепилася. зачепилася, да. Це якраз ти будеш наступне відгадувати. Це брелочок. Брелочок, так. А ну може намацати, що це? Так, ну тут гумова така ланцюжок. Два брелочки. Чесно, не вгадаю. Добре, це у нас була капібара. О, але щось є. Капібара, так. Цікаве. Це ниточки, теж з Леною погоджуюсь, це щось таке незвичайне. Всі будуть пробувати. Ну, те ж саме, що у Лени, я теж. Але не Колір дуже такий, вибрала.
А це вже якась підвісочка. Добре, але щось приймаємо. Поспіхом, так, приймаємо. Ракушка, це ракушка. Це ракушка. Так, бабінка з козачками. Оля не виглядає. Яка класна. Добре, Ще одна бабінка. Треба ще. Ну, ви можете ще. Я дуже чесно. А ви ж написали, що ви можете, але зробили. Ні? Так, дівчаточки, дуже дякую. Наступні 3 людини ще. Окей, приходьте. 1, 2, 3. Увага! Маша! Відчуваємо хрестики. Хрестики. Рівненькі хрестики, такі вимогають. Кожному потім буде завдання. Прийти і зробити гроші так само. Знімайте. Показуйте, будь ласка, всіх. Давайте я можу Отак от будете вишивати, коли не будете мати зору, не дай Бог. Так гарненько. Тканинка? Органайзер. Ух ти!
Вау, гарний. Ми все збирались, замовити А покажи збирались. задню сторону. Супер класний. Дуже гарно. Це ваші роботи? Можна? Хто мені поможе листати? Ой, Боже, яка краса. Гарно дуже. О, квіточка. Ага. Клас. Ой, краса. Така велика. Ну, вони всі такі великі. Ага. О, на схемі таке маленьке. Ага. Клас. Ні, воно дуже швидко. А, я хотіла показати. О, оце класно. Теж гарно. Це вишивали ви разом? Чи вже потім? Ага. Гарно вийшло. Ага, ось я теж. Вони у вас були чи ви тут купляли спеціально? Я купила всю палітру. Класно. Я все купила. І туель, всю Та ви що? Клас. палітру. Тому що потім, якщо надо, підбираєш. Да, да. Получається, в некоторых дизайнах щось заміняєш, щось підбираєш. Воно лучше виходить. А нитки Deli Artist, вони не... Я думаю, дороге удовольствие. Ну да, там одна по 70. Це все, так? Да? Гарно. Так, що у вас? Так, нитка починається. Ну що, дівчата, я вам вдячна за перегляд цих невеличких кадрів. І ви, напевно, помітили, що я дуже багато звертала увагу на такі невеличкі проектики, наборчики, відшиви, як мілхіловські подушечки. Вони насправді мене дуже зачепили, і я б хотіла мати в своїй колекції, ну, хоча б декілька з них, якщо не всю колекцію. Тому хочу показати, що ще перед тим, як відвідати виставку, я замовила в мережці ось таку подушечку. І я дуже тішусь, ви могли бачити відшив у талановитої вишивальниці, все в неї дуже охайненько, ніде не видно шовчиків, шовчики не розходяться, бісер дуже класно тримається. От, і я надихнулася на те, щоб розпочати цю вінтажну гольдочку ось буквально найближчим часом.
Я спитала, що в неї у цій вишивальниці, ви бачили, ціла коробулька таких маленьких подушечок. Я спитала навіть, кажу, а де ви їх застосовуєте? Тому що я бачила, що дівчата, деякі відшиваючи такі подушечки, вони прикрашають свій рукодільний столик, так, по сезону, по смаку. Але вона каже, що я кожного року прикрашаю ним ялинку. От. Ну, цікава теж задумка, це хто як бажає, але я цього робити не буду. І мені ближче прикрашати свій рукодільний куточок, десь повісити невеличкий елемент. От, ну, мені так цікавіше. Ну, кожен вирішує, як він буде сам робити, ніхто нікого ні до чого не змушує. Просто кажу, мені цікаво. Дівчата теж запитували, куди, і я стільки нашила марок, тому що всі дивилися на марки, куди я стільки нашила, і чи є там магніти позаду них, і чи, ну, взагалі, як я їх використовую. Я кажу, що я змінюю їх по сезону на своєму рукодільному столику. Магніти не пришиваю, тому що на холодильнику їх мої діти просто зіпсують, здеруть, обмажуть, тому ні, вони мають бути в мене на столі перед моїм пильним оком, щоб ніхто нікуди не лазив, не забирав. Отак от. І я кажу, я зміню їх по сезону. Ще в мене є така думка повісити таку, зробити з них гірлянду, так, на прищепочки їх повісити, але це поки така думка. Можливо, я і зроблю, знаєте. Мені це прийшло до думки. Ось таке. Отже, пішовши з рукодільної зустрічі, ми ще потеревенили з дівчатами, обмінялися контактами, пообнімалися тих, кого знаємо. Ще мені дуже сподобалось у Алли Романюк, ви могли помітити папочку з дамою в шляпі, в капелюшку від Dimensions, але вона була вишита бісером. Ось про що я кажу. Це в мене, я вирізала бачите, мені мала вже брала дивитися, і ось так покоцала, мені так шкода. Ну нічого, я собі так вирізала цю даму, у мене є в Довгобудах з 18-го року, ось ця дама від Dimensions, яка ще досі шиється і не відшиється. Мені залишилося вишити груди, намисто і ось цю руку її з перчатками. І дуже класно у Алли Романюк була вона відшита в папочку, все бісером. Тому я хочу теж собі таку красу, саме з бісеру. Я думаю, вона в мене піде швидше, а тут треба обов'язково дошити. Просто дайте мені чарівного пенделя, дівчата, щоб я швидше її дошила. Це я побачила, і мені дуже сподобалася ця задумка у Алли в папку. Так, це така прикладна річ у неї вийшла. Ой, що мені падає все. І мені останнім часом подобається, де можна застосувати в побуті або користуватися цими речами. Не просто, щоб воно висіло або лежало без діла. Я таке не люблю. Отже, я залишилася, мої враження, так скажемо, я залишилася неймовірно задоволена зустрічю. Хоча більшість дівчаток я не знала, але мені спочатку було трошки некомфортно від цього, але потім, коли вже пішла жара спілкування, огляд вишивок, там вже було все одно. І такий вирій був, гул був спілкування. Я дуже не кажу, що надихнулася. Десь близько 3 годин це відбувалося. І я планую на наступну зустріч також бути. Вона вже буде десь, можливо, через півроку або трошки раніше. Це, як скажуть нам організатори. І планую далі ходити на такі зустрічі. Вони дуже відсвіжують, надихають, є естетична надивленість. Для мене це дуже важливо. Помацати готові відшиви. Всі знаємо, що готова вишивка набагато класніша, ніж коли ми її бачимо на прев'ю. Більше шансів її вишити. І я принесла всі свої доступні скарби, і я сподіваюся, що до наступної рукодільної зустрічі я зможу нашити ще
більше, менше, ну, це не головне. Головне, що я буду працювати. А ще я помітила, що дівчатка приносили прям рулони, стоси своїх вишивок. Хочу сказати, що я не маю таких рулонів, в мене навіть немає такого органайзера рулона. Я б, звісно, хотіла мати такі якісь гарненькі в стилі шабішик. Можливо, колись я і замовлю собі на пошив. Ну, поки що я його не маю, тому що я все вишиваю одразу і оформлюю. Не вишиваю в шухляду. Ну, я вважаю, це як писати в шухляду, щоб ніхто не бачив. Ні, я так і не роблю, мені це не подобається. Але я думаю, якщо в мене накопичиться дуже багато робіт, то прийдеться це теж робити. Ну, я стараюсь по можливості оформлювати. Так що так. Але бачу, більшість дівчаток вишивають такі рулончики. Мене кортіло запитати, а чому ви їх не оформили, але я посоромилась. Ну, якось так. Хоча, кажу, кортіло. Можливо, наступний раз і запитаю. Так що такі справи. Дякую, дівчаточка, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що цей робочий тиждень пройде вдало. У вас сьогодні ж забула сказати, що понеділок, так, 8 грудня. Пройде вдало, ви навишиваєте багато краси, попрацюєте, щоб можна було придбати цю красу. І, сподіваюсь, побачимось на вихідних, що я там ще придумаю для вас зняти, а в мене ідей багато. Я завжди думаю, щоб його зняти, щоб вам підняти настрій, собі теж, тому що я отримую колосальне задоволення від зйомки, від того, що я ділюся з вами. Це, можливо, інколи відео бувають сумбурні, але то таке. Це моє натхнення так скаче. Отже, дякую вам за перегляд, бажаю вам вдалого тижня, мирного неба, наскільки це можливо, гарного настрою. На все добре, до нових зустрічей. Па-па!